VII Всеукраїнського фестивалю конкурсу юних баяністів та акордеоністів імені Миколи Івановича Різоля. Номінація «Ансамбль великої форми». На сцені місто Дніпропетровськ, музична школа номер 13. Ансамбль народних інструментів. Керівник Папуша Інна Володимирівна, концертмейстер Вишневецький Роман Володимирович. Українська народна пісня «Ой, під вишнею» обробка Різоля. Дремлюга – народний танець. Українська
українська народна пісня «Ой, у вишневому садочку» – обробка Різоля. Астор П'яцолла – Ріо Сена. Виконує квінтет баяністів у складі Цибулевський Олександр, Ладигін Владислав, Смолянський Артур, Данильченко Едуард і Назаренко Микола. Керівник – Калиновська Лариса Геннадіївна. Thank you.
дитяча школа мистецтв. Пам'яті Різоля, українська народна пісня «Ой, чий то кінь стоїть в обробці підгорного». Астор П'яцола, будь ласка. Виконує ансамбль народних інструментів. Керівник Калиновська Лариса Геннадіївна.